Після смерті Василя Дарадуди, власника Дару, до його дітей неодноразово приїжджали і колишні працівники СБУ, і депутати районної ради, і верхівка райадміністрації. Усі вмовляли спадкоємців продати фермерське господарство. К нам приходили багато людей після дня смерті отця, предлагали всі свої услуги, тобто в покупці, але ми не соглашались на їхні предложення. Незабаром фермери та спадкоємець дізналися – дар уже на їхній. Державна реєстраторка з Одеської області без виїзду на місце здійснила перереєстрацію господарства. При цьому усі установчі документи та печатки підприємства знаходилися у сина покійного пана Василя – Дмитра Дарадуди. А от основним власником став якийсь Владислав Іванченко з Кам'янського. У графі адреса вказано – центр комплексного обслуговування бездомних осіб, тобто безхатченків. Переоформили зразу на бомжа, а потім бомж, невідомо, чи він є взагалі живий, і що то за бомж, перепродав йому якомусь Кузнєцову, і цей Кузнєцов вже на право господаря прийшов, значить, хоче забрати. Це просто безпреділ, що робиться в Дніпропетровській області. Кожен день у нас якісь захвати рейдерські по землі, по фермерських господарствах, по товариствах частних, невеличких. Ось ці всі наїзди на хозяйства, которые не могут спокойно ни работать, ни существовать. Люди практически остаются без заработной платы, так как ничего не делается. Наразі попаснянці організували самооборону. Останнім часом до них почастішали візити агресивно налаштованих молодиків. Їх не бентежить і постійна присутність біля господарства спецпідрозділу правоохоронців. У п'ятницю о 9-й ранку до нашої редакції зателефонувала сестра Дмитра Дарадуди. На дану секунду в сторону Попасного направлялись два Богдана з воєнними, джипи. То есть они сейчас, нам позвонила охрана, что они находятся сейчас на месте. То есть готовятся, видать, опять к нападению, к штурму. Милиция находится рядом, да, она стоит, мы не знаем, на чьей стороне. Я так понимаю, что она стоит между двумя огнями. Вот. Что нас ожидает дальше, пока тяжело сказать. На московские фермеры со всех окружностей на данную секунду стоят в Киеве под американским посольством. Ждем, что сейчас будет происходить еще в Киеве. Оскільки рейдерські захоплення фермерських господарств поки що висвітлюють лише місцеві газети, попаснянці вирішили напряму через 9-й канал звернутися до влади. Банду геть! Банду геть! Ніколи не думала, що це доживу до тієї пори, що прийдеться не з фашистами мати діло. А це хто? Банда? Попаснянці, виступайте, не мовчіть. І влада, хай почує нас, хай почує і хай приймуть міри. Негайно, негайно. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.